Це чесні отці бенедиктинці, преподобні сестри, шановні священники та богопосвячені особи, улюблена родина сестри Марії, дорогі брати і сестри. Святий Бенедикт з Нурський, один з великих основоположників чернечого життя Західної Церкви, засновник Бенедиктинського ордену в четвертому розділі свого уставу написав, що ми можемо бути певними, що Господь на кожному місці і на кожного з нас дивиться з найбільшою любов'ю. Цими словами він також описав суть богопосвяченого життя, пояснюючи, що життя в монастирі – це життя в Божій присутності і життя Божої присутності. У всьому, в кожній ситуації і в кожному місці. В світлі цих слів святого Бенедикта цей монастир, це місце, стає місцем життя в Божій присутності і життя Божої присутності. Все це відбувається згідно з гаслом «Ora et labora» – «Молись і працюй». Це гасло придатне для всіх тих, які, відкриваючи Боже покликання, присвячують своє життя, щоб молитвою і працею здобувати досконалість, до якої всі ми покликані. І навіть коли ми йдемо до цього різними шляхами, ми йдемо у тому ж напрямку. Сьогодні поглянемо на один з невинних покликання до досконалості, яким є чернече життя. Воно базується на глибокому переконанні, більше того, на впевненості, засвідченої святим Павлом у посланні до Римлян. Ми знаємо, що тим, як є виклад Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро, що ані смерть, ані життя, ні ангели, ні князівства, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ані якесь інше створіння не зможе нас відлучити від Божої любові, що у Христі Ісусі Господі наш. У житті в Божої присутності і в житті Божої присутності міститься також сутність монашних обітів, а особливо вічних обітів сталості, навернення звичаїв та послуху, які сьогодні складе сестра Марія. З історії розвитку монашого життя бачимо, що обітниця невинності або чистоти завжди була на першому місці. Хоча раніше обітниці часто вирішалися одним обітом, урочистим виразом готовності жити у монашній спільноті. Цей акт називають консекрацією або ж посвяченням. Монах або монахиня, як писав святий Августин, це людина, яка освячена ім'я Бога і повністю віддана йому. В цьому повному посвяченні міститься так насправді єдиний і всеогортаючий обід вірності, на якому базується богопосвячене життя. Це прояв того єдиного, фундаментального і вирішального обіду повного посвячення Богові нашому монашому житті. Сьогодні перед нами цією дорогою вирушає сестра Марія. Це її добровільне рішення прийняти після часу монашої формації. Це її вибір
якому прагнемо благословити. Улюблені брати і сестри, краса і суть богопосвяченого життя полягає не на тому, що монахи чи монахині роблять для людей, але на тому, ким вони для них є. Вони мають бути знаменням Божої присутності в світі і виразою, вказівкою на єдиний і справжній сенс життя, якого люди всіх часів і поколінь шукали, і який можна знайти лише в Бозі. Папа Павло VI називав богопосвячених спеціалістами знання Господа Бога. Адже харизма нашого життя полягає в тому, що своїм життям постійно пригадувати про присутність серед них Бога живого. Тому ті, хто ступає на цю дорогу, покликані до вірогідного свідчення про присутність Бога в світі, в житті оточуючих їх людей. Бо наше життя, життя у спільноті братів чи сестер, це і є життя зі свідомістю, що живий і правдивий Бог завжди поруч. Те, чого ми незабаром станемо свідками, а саме складення вічних обітів сестрою Марією, стане для світу, для нас, для її родини, таким автентичним пророчим знаком Божої присутності серед нас. Світ сьогодні потребує таких знаків близькості Бога. Світ, який, видається, все більше забуває про Бога. Живемо в світі, який зовсім не є ворожим релігії. Однак багато людей каже сьогодні, релігії так, Богу в особі ні. Один із сучасних теологів твердить, що сьогодні не існує кризи віри, існує криза Бога. Людина вірить, що Бог є, але їй складно уявити собі, що Бог – це особа, це хтось, хто турбується про неї, хто веде її в житті. Сьогодні людина все менше розраховує на Божу опіку і допомогу, а намагається сама для себе бути людиною і повним господарем свого життя. Дорога сестра Марія, складаючи сьогодні вічні обіти, ти входиш у багатовікову традицію бенедиктинської дороги. Ora et labora. Молись і працюй. Своїми обітами сталості, навернення, звичаї та послуху в дусі святого Бенедикта виражає своє прагнення єдності з розп'ятим Христом, прагнення занурення разом з Марією в тайні страждаючого Ісуса. Ступаючи на бенедиктинський шлях, свідчить перед світом про те, що Бог турбується про кожну людину в кожній ситуації. Похиляється над нею, супроводжує її на всіх дорогах життя. Що полюбив людину так міцно, що задля неї позбувся всього. Сестро, вітаєшся йому так, як колись чинив це святий Бенедикт з Нурсі і свята Схоластика. Нехай на цьому шляху завжди супроводжує тебе їхнє потужне заступництво і опіка. Нехай перед твоїми очима завжди буде Христос. Нехай в дорозі тобі завжди допомагають Пресвята Діва Марія і її обручник святий Йосиф. Нехай підтримкою завжди буде наша спільнота, в якій і через яку зможеш досягнути досконалість євангельських рад. Наша сьогоднішня спільна молитва нехай стане даром спільноти церкви, щоб збулися слова Ісуса Христа.
хто витримає до кінця, той буде спасенний.